на дорогу, що веде нас до світлого неба і допоможе всім здобути, в чому є потреба. Полятуємо нині спільно, і душу завеселяємо, і про рідну Україну всі не забуваємо. Прийде час, і свято буде у кожній родині, бо так хоче Ісус Христос, що лежить на сіні. Полятуємо усюди! Де нашого люду, хай нас буде і прибуде українського роду. Колядуймо, хай ведеться, і веселімся нині. Христос рождається на Україні. Слава Україні! Слава Україні! Отаким гарним зачином колядую віншуванням. Ми розпочинаємо наше зібрання, але, звичайно ж, без державного гімну не може бути. Але у нас, звичайно, є славні козаки, козацькі забави, які можуть це зробити гарно так, артистично. Але є пропозиція, бо ми вже за стільки часу це робимо, що є така думка, що народ вже дуже добре вивчив державний гімн, і всі, вся Україна, і південь, і схід, і захід, і північ. Тому, шановні друзі, тут у нас є представники засобів масової інформації. Хочуть бачити, вся Україна хоче бачити, як народ сам виконує державний гімн України. Ви погоджуєтесь? Зараз там козацькі забави. А ну таку, якусь спрямуйте першу ноту. І далі народний голос сам підтвердить те, що ми можемо і що ми творимо новітню українську історію. Так, чули? Червона калина.
де моя Україна, і навколішки стану, я на землю кохану, і довкіль буде видно, обніму її рідну. Я до тебе не тільки рідно, я до тебе прилину, і у серці єдина моя Україна. Як до мене не тільки рідно, я до тебе прилину, і у серці єдина моя Україна. Тут на полі рядочку і в рішеневі садочки щастям мирним і тихим моє серденько тихе, квітнуть мальви під тином, хата як сиротина, та вона моя відрада всіх запрошує рано. Як доденьки не пійно, я до тебе прилину, і в серці єдина. Леся з 16-12 прислана сьогодні буде вночі, вона, як правило, з'являється десь близько 12-ї години. Багато запитують, коли лідери опозиції будуть звітувати про результати круглого столу, то можу вам повідомити, що на часі ніхто, нікого цієї інформації немає. Чекаємо. Та все ж я повернуся, до землі уклонуся, через бурі громи повернуся додому, де червона калина, де моя. Будьмо, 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 хей, хей, хей! Хай не
оправданих, то нехай всміхається дім. Тож по колу братства чарку пустім, перед цілим незгоду зборем дни нелегкі. Ви козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, гей, гей. Власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Лихо з поглядом лютим не дивись у вікно, бо по-нашому буде все одно, дачу маємо горду і пісні в нас звідки. Ми козацького роду, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, гей, гей. Власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Мельничук Марина, я навіть не думаю про можливість громадянської війни в Україні. Український народ, він є дуже мудрий народ. Я впевнений, що він цього не допустить. Гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. А журбу забудьмо, гей, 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 власне рідне гудьмо, гей, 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 гудьмо! Будьмо, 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 гей, гей, гей! Об'єднаймось, українці! Тільки разом, коли ми об'єднані, ми – сила! Країна в українців, найдорожча рідна сторона. З нею нам тепер не розлучитись, ми народ і доля в нас одна. Щастя не шукай за океаном, назавжди все і всім прости, і не йди на чужину незваним, досить ще нам хрест оцей нести. Night!
рідну мову збережім свою. З погляду душі, з одного слова, українців завжди впізнаю. Сила у соборності народу, в злагоді і в щирості сповна. Об'єднаймось заходу і сходу, ми народ і доля в нас одна. До нас приєднуються студенти з Польщі, я надаю їм слово, Яник візьме у них інтерв'ю. Зараз я дам трубку нашим польським студентам. Приїхали ще з Кракова, так? То прошу відповідати, чого і це з цього серця відповідати тутай мікрофон. Ну, ми приїхали підтримати Україну, українське, до року в Європу, до року до свободи. І дуже підтримуємо вас, ми делегація з Ягеллонського університету у Кракові, і хочемо тут підтримати Україну і не тільки символічно, але теж привезли теплий одяг з Кракова від жителів Кракова і великий прапор, який хочемо на Ялинці повісити, який передали вже в штабі на сцену, прапор з підписами жителів Кракова. Дякуємо. Ми приїхали лише у 10 осіб, але так насправді це є думка теж наших друзів. У нас є просто багато людей, які так думають, що Україна має бути вільною. І це є так, що ми просто не бачимо іншого виходу з цієї ситуації. Передусім теж тому, що ми просто бачимо, що тут діється, як це є організоване, і ми просто вражені цим. І я лише хотіла б сказати, що якщо хтось може тут приїхати, то хай приїжджає. Польською чи українською? Українською. Ми тут приїхали, щоб підтримати українців, які боруться за свою гідність, за право до нормального та здорового розвитку. Ми вже організували кілька акцій підтримки у Кракові, але пізніше ми вирішили, що найкраще буде, як просто приїдемо. Ми привезли зі собою подарунки для тих, які стоять на Майдані. Це була одяг Іжа, який ми зібрали у Кракові. Це була така наша маленька місія. І тепер намагаємося тут брати участь у тим, що діється у Майдані. Дякую дуже. Хто був з Польщі, хто оглядав на грані, то услышав по українському мовили та дівчини, і там хлопак мовив. І дуже дякую за те, що поляці підтримують Україну в прагненнях європейських, демократичних. І насправді дуже дякую тим хлопцям, дівчатам, які не тільки серцем, але і допомогою матеріальною підтримують український Майдан. І бачите, яка фантастична молодь вчиться на українській філології. Ну і вже за кілька курсів вивчили українську мову в 100 разів краще від Азірова. Ваші мирні, світлі, просвітлені обличчя. Так, обличчя з болем в серці, але обличчя дякую дуже. Дуже красиві, найкращі зараз у світі. Їх дивиться вся Європа і увесь світ. І вся Україна, звичайно ж. Потім у нас, ви бачите, вже з'явилися такі проекції світлові, де ми маємо бачити ті наші і гасла, і ті наші прагнення. Ось бачите, ми любимо говорити «Слава Україні!» І відразу там пише «Слава Україні!» А відповідь яка? «Героям слава!» І бачите, відразу пише «Героям слава!» Отак. Шановне товариство, ми якось так чергуємо гарну полум'яну пісню з гарячим і правдивим словом. То я прошу зараз до слова нашого побратима, народного депутата від опозиційної фракції, Одар
Сергія Капліна. Слава Україні! Слава! Дорогі друзі, я би хотів до вас звернутися з двома речами. Перше – з подякою. Подякую за ту ніч, коли ви почали нову історію України і довели Януковичу, що скільки б не було тут людей, вони все рівно захистять свій Майдан. Друге, у мене до вас велике прохання. Зараз розводиться дуже багато балачок, дуже багато погроз і навіть, я б сказав, такого інформаційного шантажу у бік Майдану, що начебто ведуть війська, ведуть надзвичайний стан. Я хочу, щоб ми разом з вами зараз заявили і сказали Януковичу, що єдина сила, яка може ввести надзвичайний стан в цій країні, це лише цей Майдан. Лише ми зможемо. Звертаюся до всіх наших глядачів, що десь на 30 секунд, на хвилину пропаде ефір, але потім з'явиться. Тобто це просто перезавантажуваними програмами. Все, залишайтеся з нами. Лише тут немає злочинності. Лише тут є любов, лише тут є повага і тут є лише прагнення побудувати нову країну. А подивіться, на що перетворив цілу державу Янукович. Злочинність. Корупція, безлад, провокації, хамство. Це його Україна, це його країна. Наша країна – це порядок майбутнє, яке обов'язково залежить від кожного з вас. Я завжди говорю, що це не тільки Майдан. Ви усі – це національна збірна героїв України. Ви почали велику історію.